Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Настя сіла на лаві під вікном вишивати сорочку і закинула на шию червону та чорну заполоч. Михайло Коцюбинський, на віру. Багато років прядіння було традиційною справою українських жінок. Не обходилось в такому ремеслі без заполочі. За словником української мови це слово позначає кольорові бавовняні нитки для вишивання. Але є ще одне значення слова «заполоч». І я благаю відпустити і заполоч зелену рву. Мене ж впевняють, що то літо у вушко затягло траву. Павло Мовчан. Заполочу називають траву, яка росте навесні.